Вітаю! Сьогодні до вашої уваги моя нова абстрактна вишивка «Рожева чайка». Ця робота натхненна казкою про рожеву чайку, символ ніжності, свободи та краси у світі хвиль і світла. Величне море займає центральне місце композиції. Його хвилі вишиті об'ємно, з використанням ниток, бісеру і страз, на тлі акрилового розпису, що передають глибину, рух і силу води. Це не просто декор, це емоція, що оживає в кожному русі хвилі.
Thank you.